Привіт, мої любі дітки! Сьогодні на подвір'ї зранку я чула, як весело щебетали воробці та синички. Як ви гадаєте, чому вони так раділи? Що зима закінчилась і до нас завітала весна. А які ознаки весни ви знаєте? Якщо сніг лежить, то він тане. На дворі вже тепліше. День стає довшим. Сонечко світить яскраво. Незабаром на деревах вже з'являться листочки. Позеленіє травичка. А з теплих країв повернуться до нас птахи. Які птахи повертаються в Україну з вирієм? Давайте з вами згадаємо. Шпаки. Солов'ї. Ластівки. Журавли. А яких птахів я не згадала? А ось відгадайте із загадки. Довгоногий чорно-білий у гніздо на хаті сів. Довгим дзьобом знай трекоче, ніби щось сказати хоче. Де ж ти був? Далеко, далеко. А як звуть тебе? Лелека. Сьогодні ми познайомимось з цим дивним птахом. Зимують вони аж в Африці. Важкий шлях їм доводиться долати, хоча й летять лелеки дуже швидко. Першим із вирію повертається тато лелеко. Він обирає місце і мостить гніздо. А вже потім прилітає мама лелека. Відкладає у гніздо яйця. І із них вилуплюються лелеченята. Пташина сім'я може селитися в тому ж самому гнізді кілька років поспіль, якщо їй сподобаються господарі. А де ж мостять гнізда лелеки? На стовпах, на деревах, на дахах будинків. Птахи оселяються тільки біля добрих людей, і якщо лелеки зводять на даху гніздо, то господар задоволений цим, бо лелеки приносять у дім щастя, спокій, злагоду. А ще в сім'ї може народитися дитинка. Люди вірили, що за зруйноване лелечине гніздо на зловмисника могли напасти усякі біди. А зараз приведемо фізкульт-хвилинку. Ходить бусал по болотах, у червоних, у чоботах, ловить ящерок комах, і на жаб наводить жах. Довгим дзьобом цокотить, за хвилину полетить, щоб із неба, з вишини, помахать крилом мені. Молодці! Діти, подивіться уважно на нашого лелеку. Якого кольору у нього ноги і дзьоб? А хочете знати, чому цей птах червононогий? Послухайте легенду. В одному селі люди знайшли пораненого лелеку. Вилікували і випустили його на волю. Одного разу
цьому селі загорілася хата, а в ній було двоє хлопчиків, чиї батьки ще не прийшли з роботи. У цей час пролітав повз хату порятований лелека. Покружляв він над хатою, жалібно закликатів і кинувся у відкрите вікно, крізь яке вже клубивчився дим. Виніс лелека малих, але дуже опік собі ноги та дзюб, вони стали кривавими, а крила обсмалив, вони почерніли, ніби вуглинки. Господарі віддячили рятівникові і прикріпили на верхівці дерева колесо від воза. Щоб лелека тут завжди мастив гніздо і виводив пташенят. Крім звичайної назви лелека, в народі його ще кличуть бусел, бусько, боцан, гайстер, чорногуз. Пропоную вивчити закличку про цього птаха. Отже, давайте разом. Чорногузе дядьку, зроби мені хатку, і стовпочок, і млиночок, і цибулі грядку. Ще раз. Чорногузе дядьку, зроби мені хатку, і ставок, і млинок, і цибулі грядку. Спробуйте повторити самостійно. До нашого села лелеки теж прилітають і гніздяться. А чим вони харчуються? Вони полюбляють жабок, комах. Їх треба оберігати, бо хто скривдить його, той вчинить велике зло. В Україні птаха вишивають на рушниках, малюють на картинах, про нього складають пісні і легенди. Діти, чи сподобалось вам сьогодні наше заняття? Що ви цікаво дізнались? А на сьогодні все. Пока!